Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. За минулу добу на коронавірус захворіли 46 людей на Тернопільщині, з них 16 медиків. Про це сьогодні повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Зростає питома вага в структурі захворівших людей віком від 18 до 29 років. Якщо вона не перевищувала 10%, тепер вже 12,3%. І питома вага людей в віці від 30 до 65 років перевищує вже 70%. Викликає серйозну стурбованість ситуація із медичними працівниками. Вони зараз в структурі захворівших складають 25,2%. На жаль, цей відсоток зростає. На Шумщині за добу на коронавірус підтвердили 22 осіб. Загалом там зафіксували 26 хворих на COVID-19, розповів Володимир Паничев. За його словами, хворі є в Шумську, селах Бриків, Обач, Васьківці, Круголець, Малі Садки, Грохманів, Ходаки. Епідеміолог розповів, як могли заразитися 22 жителів Шумського району. Всі ці випадки пов'язані з перебуванням в лікарні одного пацієнта, як я вже сказав, він би не мав там перебувати, і з тим, що серед працівників лікарні є людина, яка перебуває в близькому контакті з цим пацієнтом. Маємо приклад класичного епідемічного ланцюжка, коли одна людина послужила джерелом для вже декількох десятків інших людей. Цей пацієнт в силу певних обставин попав до лікарні. Йому там надали певну медичну послугу у вигляді обстеження. І, на превеликий жаль, його перебування та тісний контакт з іншим працівником спричинило до того, що на загал по цій лікарні ми маємо 15 постраждалих, в тому числі 7 суто медичних працівників. Але серед постраждалих і працівники бухгалтерії, і інженери, і інші люди немедичних професій. Голова Шумської райдержадміністрації Віталій Кудлак повідомив, що всі жителі району, в яких виявили коронавірус, перебувають на самоізоляції вдома, у них легкий перебіг захворювання. Відбувається встановлення всіх контактних осіб по нововиявлених випадках. Всі контактні осіб буде здійснено і здійснюється вже забір зразків для аналізів, для того, щоб надіслати їх в лабораторію на дослідження і отримати або спростування, або підтвердження підозр на захворювання на коронавірус. Також всі контактні особи будуть перебувати на самоізоляції. Загалом на Тернопільщині 333 хворих на COVID-19. 18 людей одужали, 5 померли. Коронавірус зафіксували в таких районах. Монастириський район – 160 випадків, Заліщицький – 29, Шумський – 26, Бучицький – 23, Чортківський район і місто Тернопіль – по 21 випадку, Козівський – 17, Кременецький – 15, Підгаєцький та Борщівський – по 5 випадків, Тернопільський – 4, Теребовлянський – 3 та по одному хворому в Бережанському, Зборівському, Збиразькому та Гусятинському районі. Жодного хворого наразі немає в Лановецькому та Підволочиському районах. В Україні за добу на коронавірус захворіли 397 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 4161 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 186 пацієнтів одужали та 116 померли. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 662 випадки. Далі йде місто Київ – 644 хворих. Та Івано-Франківська область – 401 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 333 випадки. Найменше хворих у Луганській області – 4 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. У Тернополі завершився опалювальний сезон. У будинках міста з централізованим теплопостачанням та установах припинили подачу тепла сьогодні опівночі. Про це розповіла речниця комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Аліна Жайворонко. За її словами, тепло є лише в дитячій міській лікарні, оскільки керівництво медзакладу звернулося до «Тернопільміськтеплокомуненерго» з проханням не припиняти роботу котельні. Зазначу, у всіх 17 районах області опалювальний сезон також завершився. Про це повідомила заступниця
заступниця начальника обласного управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Софія Близнюк. Загалом в області є 263 котельні, 62 комунальних і 201 відомча, які опалюють 748 житлових будинків, 12 дошкільних навчальних закладів, 20 загальноосвітніх навчальних закладів та 22 заклади охорони здоров'я з централізованим опаленням, каже Софія Близнюк. За її словами, оскільки у всіх навчальних закладах області призупинили навчання, тому з 12 березня в цих закладах опалення вимкнули. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00.